Іспанський центральний уряд і далі контролюватиме Каталонію. Про це заявив прем'єр-міністр країни Маріано Рахой. За його словами, пряме правління скасують, коли в регіоні остаточно вирішать політичну кризу. А до цього, мовляв, ще далеко. Нові призначення до каталонського уряду лише підтримують політичну невизначеність, заявив прем'єр. Напередодні новий очільник регіону Кім Тора включив до місцевого уряду політиків-сепаратистів, які зараз або за ґратами, або втекли з країни.